У Вінниці вже третій рік поспіль втілюють у життя мистецький проект «Мурал арту Він Ар Сіті», який створюють за кошти громадського бюджету. Протягом декількох місяців тривав відбірковий конкурс, після чого авторів найкращих робіт запросили до резиденції стінописів. Чому цікавіший формат резиденції, ніж просто конкурсу? Тому що художники мають можливість допрацьовувати свої роботи. Ну, дуже часто, коли художники придумують ідею, ескіз, вони не знають і не бачать того місця, де воно може бути розташовано. І коли художник потрапляє в те місце, в нього виникають ще якісь ідеї, і є ще думка мешканців тих районів, тих будинків, на яких мають наноситись мурали. Так, на будинку по вулиці Князів Коріатовичів з'явилася композиція «Спрямованість. Білосніжний літак на блакитному фоні». Її автор – Олександр Марченко. Тепер закінчили розмальовувати дві стіни дев'ятиповерхівки по провулку Миколи Амосова. Її прикрасили одразу ж два стінописи, які доповнюватимуть один одного. Це зображення жінки-слов'янки від мисткині Тетяни Чубер та дерево із золотими яблуками під назвою «Плідність» від Володимира Ходака. Дуже багато працюю також з сакральними спорудами, де присутня постійно дерево є, орнамент присутній. Ось, ну так виникла от така ідея, чому б не зробити на стіні, бо завжди рисують якісь, ну, можуть зображувати якісь форми людей, але ну, ще в Вінниці не було так орнамент, щоб так масово в таких масштабах був зроблений, ну, що такого в Вінниці не було. До такого урбаністичного мистецтва вінничани, мешканці будинків арт-об'єктів, ставляться позитивно. Да, це прикрашає місто. Подобається, тільки одне зауваження, чуть-чуть ручкою цю, що чуть товшою. Бачите, вона виходить тут тонше, як там. А так дуже красиво. А, звісно, прикрашає. Зелений город, красивий, все. Я не знаю, мені, наприклад, дуже подобається. Після демонтажу технічного обладнання планують перейти до роботи у мікрорайоні Вишенька. Там буде два мурали. Вінницю як місто спорту презентує Наталя Лісова з одноіменною композицією, на якій велосипедист впевнено долатиме маршрут довжиною у 9 поверхів. І зовсім з іншого боку покаже Вінницю Олег Ходаков, який бачить її містом культури – мурал із тендітною балериною. Загалом у Вінниці за три роки з'явилося 12 стінописів на різні теми. По завершенню цьогорічного проєкту їх буде 15. Втім, і це не межа. Обличчя міста змінюватиметься і надалі. Дар'я Красовська, Андрій Сулима, телевізійні новини Вінниччини.